Привіт усім рибакам. Я сьогодні вибрався знову на річку. Трошки перехворів був пару днів. Температура, кашель, ну ще навіть трошки зараз покашлюю, але все ж таки вирішив вибратися на річку Стохід, поставити декілька жерлиць. Може вдасться піймати якусь щучку. І можливо сьогодні погуляю по Стохоті, подивлюся. Зараз Стохід повний, води багато. То можливо десь подивлюся якихось звірів, бобрів може зніму. Вони так на бістраки вилазять і сидять, бо води багато. О, ну, будемо бачити, що сьогодні вийде. Сніг ще, ну як дав, то просто замило все кругом.
дуже сильний. Вроді передавали, що в день не має бути снігу, але він чомусь іде. Може потім хіба перестане. Дуже слизько на льоду. Давайте наживчики. За щучкою. А напарником моєї сьогоднішньої риболовлі була американська норка. Ну, ми ловили, звичайно, кожен на себе, тільки вона мала перевагу. Бо вона знала, що сьогодні принуда і риба, маленька риба, просто пливе за течією. І вона її ловила. А я сподівався, що риба буде активна і буде ловити мої живці. Тому неї краще получалося піймати, у мене гірше. Вона нирала на декілька секунд, знову випливала, з'їдала свою рибку і знову нирала. Інколи вона качалася по снігу там, витиралася в сніг, страсунулася і знову нирнула, і знову зловила. І так цілий день, абсолютно цілий день вона була біля мене і рибачила на тій самій ополонці. Чи жерлиці поставив, вже мабуть годину стоять після того, як поставив. Немає покльовок взагалі, не знаю, видно десь середина січня зараз, поганий кльов. А ще на статті вчора було, не знаю, щось почав дощити, раніше сніг ішов, вітер такий, а зараз почав дощити і сніг ніби розстає, якась така погода, а кльову немає. Зараз 10:30 десь, пів 11. Але ще почекаю трохи. Можливо, ще буде. Дивіться, яка боброва хата тут є. Височезна. Води зараз багато. Але все одно хата набагато вища. Видно, бобри готувалися до такої води. Це від льоду десь майже 2 метри висота.
накидали гляк. Не видно, щоб десь вилазили на лід. Там далі є бистрак. Але не видно, щоб бобри вилазили. Вони інколи вилазять лозу їсти. А тут тече річка. Але бобри не вилазили. Піду далі ще гляну. Короче, зараз вже 11:30, ні, 12:30. Вже декілька годин стоять жердиці, ще жодного загару не було. Вже я обходив трошки пастуха, та й прийшов, думаю, треба поїсти трохи. О, взяв трошки сала, часнику. Та й поїм. І ще посиджу трішки. Може якраз, бо геть ні одного загара не було. Не знаю, що це таке. Можливо, що води стало багато в стохоті. Сильна течія. Можливо, риба пішла десь по траві, по очереті і так далі. Не знаю, ну... Щоб то зовсім геть нічого, то дивно, звісно. Не знаю, то посиджу, мабуть, до годин. Двох-трьох. Якщо не буде покльовок, то поїду додому. Щось не везе мені на рибалці зараз останні рази. То трохи хворів, хлопці трохи тягали, а то вже виїхав, але щось знову не клює. Ну нічого, я думаю, ще зловлю. Де ж ті щуки? Хочуть клювати. Піду нарубаю дров в ліс, буду розкладати вогонь, бо холодно стояти, бо то треба ворушитися.
Збоку вогонь на пласти. Краса така стала. Снігу насипало на дерева. Тут нас в лісі. Отак, йдеш собі по льоду. Скрізь лід. Так, яку там мені на дровця порубати. Вільшку сухеньку. А, тут порубати. Поки рибка не клює, треба чимось займатися. Бо скучновато. Такого як немає взагалі покльовок. Хоч бери додому їй.
Вітер, дивлюся, північний тако дує з півночі. Тому, скоріш за все, і не клює риба. От таке то. Ну нічого, ще почекаю трохи. Можливо, якраз до вечора щось клюне. Хоч одна покльовка буде. Ох, ну от і все, закінчив свою рибалку на сьогодні. Ви собі можете уявити, жодний прапорець не піднявся. Жодний прапорець не піднявся за день. Ох, це давно вже такого в мене не було, щоб на стохоті жоден прапорець не піднявся. Навіть не віриться, що таке може бути. Ой, дуже багато риби я не зловив. Кілограм з 10 точно не зловив, може і більше. Ну, трошки подмерз, з носа капає. Ну як так, не холодно було, але просто ніс трохи смаркає там. То так. Побачив бобра, побачив норки, там познімав трошки. Та й все. Буду їхати додому, жерлиці буду лишати. Хай ще постоять день. Можливо, буде якась зміна погоди, можливо, буде кльов. Ох, та й таке то. Напишіть, хто сьогодні цей день рибачив і у кого який був кльов. Бо я просто не знаю, що це сталося. Сьогодні 13 січня, субота. Субота, 13 січня. У мене просто жоден прапорець не піднявся. Тому отака була рибалка, все. Всім всього найкращого, гарного майбутнього і до зустрічі.